Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Від президента РФ і до алкоблогера. Хто досі вірить у п'яну маячню путінської валізи без ручки Дмитра Медведєва? Можна вважати, що всадники апокаліпсиса вже в путі. Боря Диригент, Валька Стакан, Машка Алкашка. Коли пити й коїти треш у світі – історична розвага російських політиків. Він кинув пити і курити, після чого йому остаточно знесло дах. Чи марить психічно неврівноважений злочинець Сергій Шойгу? У нас з'явиться головний храм вооружених сил Росії. Це невідворотне покарання, де ми аналізуємо дії ворогів України, зрадників та міжнародних злочинців. Я Сергій Чернишов, підпишіться, ми стартуємо. Let me speak from my heart. Мета – зупинити верховного володаря пекла. Хоч яке б ім'я він не використовував – Сатана, Люцифер чи Ібліс. Це не церковний середньовічний трактат. І навіть не чергова маячня від ватажка РПЦ Кирила. Це цитата колишнього президента на Росії, який деградував до… який? Деградував. Тепер це просто Дінка Медведєв. Він же безнадійний, на якого махнули рукою фактично всі у Кремлі. Але Мітька продовжує зображати фігуру, яка щось таки важить. А як вип'є зайвого, так і взагалі. Суцільний вершник апокаліпсису і ядерний морок світу. Щоправда, тільки у соцмережах. У вас є тільки один вихід. І ви знаєте, який? Подати в відставку. У нього є антагоніст, не петущий, але такий саме вдарений головою колишній міністр оборони РФ Сергій Шойгу, який то з Наполеоном б'ється, то Гітлера бачить, а то й просто фашистів знищує. Думаю, для таких марень треба щось міцніше за алкоголь. Отже, розбираємо на складові цих двох кадрів і не забудемо інших кремлівських посіпак із їх п'яною ганьбою. Отдельні екзальтированные кровавые клоуны, которые там выскакивают периодически. Це колись він рулив цілою федерацією на літеру П. В сенсі, за ним постійно стояв Путін. Але з цим персонажем рахувалось у світі. Навіть на посаді прем'єр-міністра екс-президент зберігав формальний статус впливового політика. А потім Дмитро Медведєв, давній соратник російського диктатора Владіміра, перетворився на жалюгідного Дімона. Його запхали подалі на посаду заступника голови Радбезу РФ. Тобто навіть не керівником, під Патрушева. Обізнані люди казали, Мітьку зняли не тому, що він вийшов з фавору, а тому, що його як прем'єра не було. Він весь час бухий. Посаду для колишнього Твікса, тобто два в одному президента і прем'єра, вигадали не хухри-мухри. Крісло зручне, відповідальності нуль, говорити можна багато. І це привілей, бо Медведєв страждає на словесну діарею. Черговий напад стався нещодавно. Дімон пригрозив ядерним ударом по Вашингтону, Парижу і Лондону. Мовляв, такою буде відповідь Московії на рішення Заходу відправити в Україну війська. В кінцевому рахунку приближає от цей самий ядерний апокаліпсис. Погрози навіжений зампред приправив тим, що назвав керівництво США, Франції та Великої Британії, цитую, інфантильними дебілами, які дорвалися до влади. Таке враження, що Медведєв просто подивився у дзеркало або на портрет Путіна. Нерівний алкобій із дзеркалом у Дімона ще попереду, як і відповідальність за пропаганду та розпалювання ненависті. А поки він генерує дурню. Наприклад, розповідає про умови миру по-медведівськи. Головна ідея – Україна має капітулювати. Забув додати до вимог губозакочувальну машинку. Хоча там ще багато нездорового. І зачистка ісконних територій, неонацисти, і імпотенція західних еліт, і навіть хвороблива самокастрація. Фрейд просто перевертається у могилі, щоб дослідити такий екземпляр. Конфлікт мірів і екзистенціальний конфлікт
в звісному смислі цього слова. Екзистенційний конфлікт у випадку Медведєва – це конфлікт між градусами і особистістю. Це коли однією рукою наливаєш, а іншою випускаєш у Телеграм черговий потік свідомості. Right. What did he say? Звісно, Алко дурня від Дімона Медведєва, то скоріше до психіатра. Але оскільки вже ми препаруємо цей шматок неприємної субстанції, то пригадаємо його останні перли. У 2022-му, після початку повномасштабного вторгнення, путінський прихвостень закликав повернути смертну кару. Звісно, перш за все він збирався карати міфічних жовто-блакитних диверсантів. Це цитата. Але також Медведєв хотів у воєнний час розстрілювати без суда і слідства зрадників росіян. З одного боку, це заява ницого Дімона. Може, і з Будуна, а з іншого, це слова цілого заступника голови Ради безпеки РФ, який чомусь забув, що на Росії і війни офіційно нема і не було. Ви держитесь тут, вам всього доброго, хорошого настроєння. Вже у 2024-му Алко Дімон знову вирішив захопити Одесу і вкотре дійти до Києва. Вже не за 3 дні, а через якийсь час. Звісно, 2 роки вже минуло, але то таке. Хто там рахує? Примітно, що столицю України заступник Патрушева чомусь обізвав російським містом. Але влада там не скрепна. Мені важко переповідати цю маячню дослівно, тому давайте просто послухаємо оце. Хоть Київ і русский по своїм корням город, он управляється інтернаціональною бригадою противників Росії во главі з Сполученими Штатами Америки. Ну нарешті, світовий уряд на чолі зі Штатами. Але окремо Алко Дімон навішав Франції. Можливо, через те, що надто любить тамтешнє вино. Але через санкції вимушений бухати здебільшого росіянську бурмотуху. По-перше, безнадійний Медведєв пообіцяв Парижу домовини, а Макрону – гільйотину за заяви про можливість застосування військ НАТО в Україні. По-друге, просто обізвав французів лягушатниками і тут треба запікати. Пусть ще попросять, щоб я їм руку дав. Ну, про ядерну відплату за атаки по Криму і погрози Європі та США я зайве не буду нагадувати. Адже наша програма не може вмістити весь алкотреш Дімона. Втім, розповім про одну закономірність. Першим її помітило видання «The Insider». Найбільш абсурдні заяви Медведєва в основному у телеграм-каналі з'являються якраз після постачання італійського вина. До речі, з виноградників на Апенінах самого заступника голови Радбезу РФ. Партії напою чомусь йшли попри санкції, але це чимало пояснює. Вона дозволяє приобрести существенно більше кількість бутилок. Не все написане Медведєвим можна озвучувати у пристойному суспільстві, бо там елементарні матюки. Але оці європейські дурники, міські навіжені, це теж про ЄС, дідусь з деменцією, це вже про президента США, далі, ніж месенджери і соцмережі, не йдуть. Любить Дімон більш за все Телеграм. Там він видає скандальні пости, наче гарячі пиріжки. Не оминає увагою і колишній Твіттер, а нині екс, бо він сам теж екс. Денег, як звісно, нет. Я не знаю. А як взагалі світ ставиться до алкомарні російського не ведмедя, а суто дресированого Медведєва? Стримані європейські політики знизують плечима і переглядаються. Представники Німеччини обирають не реагувати на провокації Дімона. В Італії погрози колишнього президента РФ називають недвозначними. Але найчіткіше ставлення світу до заступника Патрушева визначив спікер Єврокомісії з питань зовнішньої політики Петер Стано. Далі цитую. Це не погано, коли згадана особа публічно ретранслює свій діагноз, що демонструє стан його ментального здоров'я. Єдине, що можна тут сказати, це порадити консультацію і допомогу фахівців. Нічого хорошого про нього я сказати не можу. Здавалося б, на Росії до Дімона мають ставитися інакше. Але з нього насміхалися і за часів президентства та прем'єрства. Називали нікчемою, лже-Дмитрієм, №2, візиром, айфонею і головастиком. А ще жовтим земляним хробаком. Ой, ні, то вже з іншого мультика. Он вам не Дімон. Не обов'язково називати його Дмитрій Анатолійович, да? Ну хоча б Дмитрій на ви, пожалуйста.
Ледь не забув. Ще ж Дмитро алкоголіч. А зараз, коли Медведєв став іще одним рупором кремлівської пропаганди, схоже, в нього вселився дух Жириновського. Але такого міні-Вольфича. І на деякі висловлювання політичного блазня навіть зашкварені пропагандисти реагують фейспалмом. Какой-нибудь мелкая, слабенькая дьявола на своє місце і поставить. Вон Медведєв був примір. Міні-Діма не готовий залишитися за бортом. Хіба що коли зрозуміє, що корабель під назвою «Кремль» тоне. А поки Медведєв робить те, що гарно вміє, плазує перед Путіним. Долучився і до передвиборчої кампанії диктатора. Разом із репером ST співав про фейкові подвиги патрона. Хоча насправді просто відкривав рота. Ну, як завжди. Хоча значно краще алкоголічу вдаються інші пісні. Днем страну бережет Вова, ну а я сторожу ночью. Слідами батька йде і син. Ні, поки не п'є все, що горить. Ілля Медведєв теж став воєнним злочинцем, адже курує роботу порталу, через який українці на тимчасово окупованих територіях отримують російські паспорти. І роблять це переважно під тиском і через безвихідь. Примусова паспортизація порушує міжнародні закони. Але, здається, Дімон тільки пишається тим, що синок теж потрапить під трибунал. Хоча, чому тут дивуватися? Він Казань брал, Астрахань брал. Та исполнится 210 лет со дня взятия Парижа русскими войсками. Цікаво, що було раніше? Алкоголізм і, як наслідок, деградація Дімона? Або ж спочатку кар'єрне фіаско і вже потім пияцтво з ядерним маренням? Коротенький аналіз за відкритими джерелами. Звісно, Путін знайшов унікальну безхребетну людину, яка відмовилась від вищої влади добровільно. І, по суті, навіть не спробувала за неї зачепитися. Медведєв, до того ж, здав усіх своїх і залишився біля ніг диктатора чекати. А раптом колись знову дозволять поролити країною. Думаю, це дещо вплинуло на його фляжку, яка почала підсвистувати. Пользуюсь этой возможности пожелать вам от имени правительства хорошего Нового года. Спускатися завжди легше, ніж йти вгору, тому далі у Мітьки понеслось. Прогули через зеленого змія, відставка з посади голови уряду, п'яні телеграм-пости про країни, зґвалтовані володарями темряви, манкуртів та іблісів. Крім цього, журналістам вдалося розвідати, що Дімон не просто так хиляє би що, а жене самогон у власній садибі під містом Пльос. І дуже полюбив дарувати цей напій членам уряду та іноземним лідерам. Тобто Медведєв ще й бутлегер, або просто самогонщик. Рецепт простой. На кіло ***а, кіло сахара. Ще 15 років тому самі росіянці називали Медведєва колишньою тінню Путіна. В принципі, донині мало що змінилось. Але не до кінця зрозуміло, як кремлівський карлик міг відкидати оцю саму тінь на Дімона. Адже вони два хобіта фактично однакового зросту – 162 сантиметри. Щоправда, Володі постійно приписують більше – міліметрів на 80. Так от, комплекси у Мітьки можуть бути саме через те, що низький він не лише морально, але й фізично. Сталін, Ленін, Геббельс теж були не баскетболістами. От і Медведєв зараз в телеграмі сипле погрози. Для них всіх там одномоментно наступить судний день. А Дімон, схоже, сподівається від демонів відкупитися. Хіба не від алкочортів. Насправді є чим. Маєток і алкокомплекс, агрокомплекс в Мансуровому, резиденція в Сочі, виноградники в Анапі і Тоскані. Ще є вілла та елітна нерухомість на Рубльовці. Колишній другий на Московії збагачувався через мережу нібито благодійних та некомерційних фондів. На їхні рахунки крапали пожертви від олігархів і банків. І це хабарі на десятки мільярдів рублів. Просто денег нет, значить. Звісно, можна довго насміхатися з мемасного Дімона. Але треба пам'ятати, що перш за все він небезпечний злочинець. І його розшукує СБУ. Медведєв, як і більшість членів Радбезу РФІ, є підозрюваним за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Світить заступнику Патрушева від 15 років до довічного ув'язнення. Вкритися буде дуже складно. Після повномасштабного вторгнення російські чиновники стали значно більше пити. Про це писало далеко не одне видання. Воно й зрозуміло, якщо у недоцаря остаточно поїхав дах, то чинушам рангом дрібніше зараз туполячно.
хто серед московицького, так би мовити, естеблішменту відзначився найбільшим алкотрешем і за кого росіянцям має бути соромно, пригадала Яна Вовк. Без чого росіяни не уявляють свого життя? Без чарки. Алкомарафони, поширені серед простого люду, заливають очі, щоб втекти від реальності. І з-поміж дрібних чиновників. Також це типова розвага російської політичної еліти. Після 24 февраля 22-го року жити в Росії не пить, мені кажется, стало просто невозможно. Дійсність настільки ужасна, що п'янство – одне з немногих способів немножко эту действительность приукрасить. Нетверезі клерки пхнуться за кермо. Вчиняють аварії, тікають від поліції. А це типова розмова з правоохоронцями депутатів Держдуми під градусом. Я без наручників тебе ***ю. Ти хоч в армії служив, ***, ти в чому? Люблять закласти за комір і губернатори Арефії. Цей екшен трохи не дотягує до Голлівуду. Бо «Made in Russia». А спонсор стрічки – «Єдина Росія». П'яний бывший віце-губернатор Петербурга пытался сбежать на своем Бентлі за 40 мільйонів рублей от поліцейської погоні. Дивуватися нічого. Адже пияцтво – це пропуск до вищих ешелонів влади на Московії. Пригадайте хоча б першого президента Арефії Бориса Єльцина. Він запам'ятався не реформами, а надмірним вживанням алкоголю. Танці на підпитку під час передвиборчої кампанії, незв'язні промови та непристойні вчинки. Одна з найбільш диких витівок сталася під час візиту до Берліна. Єльцин вихопив паличку в диригента і почав керувати німецьким оркестром. Ровно день в день. Ровно часи в часи. Та і зараз любителі хильнути серед представників вищої російської влади топлять стрес із такою завзятістю, що можна тільки позаздрити функціям печінки. На рік середньостатистичний росіянин споживає майже 7 літрів високоградусних напоїв. Здесь нельзя нічого запрещать. П'ють мужики, дальше пить будуть. Але не треба дискримінації за статевою ознакою. Московицькі чиновниці теж не пасуть задніх. Цілком успішно піднімає алкостатистику представниця МЗС, пресалкаше Росії Марія Захарова. Знакомство. На запад повзет батальйон. Щоб сонце зайшло на востокі. Навряд чи можна знайти більш петущий орган, ніж Рада Федерації, яку очолює уродженка Шепетівки Матвієнко, відома ще як Валька Стакан. Вирос продаж об'єму водки, але не тому, що народ на неробочій неділі став більше пити, а для того, щоб дезінфіцироваться. Дешеве вино з пакетів не для еліт. Цінник має бути від 15 тисяч доларів за пляшку. Number one – це біскарь. Ті, хто постарше, вважають кнічок. Да? І в цьому сенсі є там той же самий Хеннесі і прочі дорогі кніки. Депутат від «Єдиної Росії» Анатолій Карпов обрав напій, що буквально валить з ніг. І після вживання розтягнувся на порозі Держдуми. Політ просто так не минувся. Чоловік впав у кому. Когось під градусом не тримають ноги, а інші не можуть втримати язика. Так генерал Андрій Гурульов видав порцію алкомарень на ток-шоу. Мовляв, треба винищити всіх росіян, які не проголосували на так званих виборах за Путіна. Что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. Опухлі фізіономії, безглузді промови та неадекватні дії. Здається, російські політичні еліти міцно сидять на стакані. Та навряд чи тільки білочкою можна виправдати бездумну підтримку терору, яку влаштовує диктатор, та ганебної війни. У алкашів російського політикуму є антагоніст – непитущий екс-міністр оборони Сергій Шойгу. Він начебто свідомо кинув пити і курити, але це зовсім не вплинуло на маніакальне бажання топити людей у крові, особливо українців. Звісно, все це має відбуватися абсолютно добровільно.
кілька років тому низка видань опублікувала сумнівну інформацію буцімто від доньки Кужугетовича Юлії. Вона, типу, була занепокоєна психологічним станом батька, який марив боротьбою з німцями, французами, турками і поляками. Якщо це й був жарт або навіть фейк, то в нього легко повірити. Адже фанерний маршал ще той неадекват і злочинець, який свідомо розпочав повномасштабну війну проти України. А тут я питався підніматися. Дійшов я от до тої вершини. Тверезість і удавана відданість – не гарантія недоторканності. Спецоперація «Прибрати Шойгу» досягла успіху. Хоча раніше його з посади міністра не зрушив ані скандал із зятем, який проти так званої СВО, ані заколот Пригожина, ані навіть те, що друга армія світу виявилася мильною бульбашкою. Це така повна абсолютна підконтрольність. Але тепер на вагах 11 трильйонів рублів, яких не дорахувалися у російському Міноборони. Куди ж вони поділися, га? Може, окопні миші поїли? Звісно, ми сьогодні розглядаємо, на наш погляд, важливіший питання, який потребує свого рішення. І ще один цвях у домовину Сергія Шойгу – оборудка заступника міністра воєнних злочинів Тимура Іванова. Його затримали за хабар в особливо великому розмірі за будівельні роботи, зокрема і на тимчасово окупованих територіях України. Але подейкують, це лише маскування для серйознішого звинувачення заступнику у державній зраді. За Іванова взялося ФСБ, хоча є й інша версія. Кужугетович пожертвував своїм підлеглим, щоб самому вберегтися. Як бачите, не допомогло. Він винужден був оттуда біжати сам. А загалом у спадкового скотара-кочівники з республіки Тива Шойгу доволі специфічна кар'єра. Він став міністром оборони РФ і носить генеральські погони, хоч жодного дня не служив в армії. Це відомий факт. До речі, військовий квиток Кужугетича з обліковою спеціальністю «Оленевод» – це жарт, хоч і колоритний. Дарма фанерний маршал не пов'язав свою кар'єру із тваринами. Кремлівську верхівку не враховуємо. Все, що можна зробити. Це буває тут почаще. Людина без жодних особливих талантів Шойгу так і жив би серед кочівників на берегах Єнисею, якби не батя. Так-так, предок був секретарем місцевого обкому КПРС, а згодом і заступником голови Ради міністрів Тувінської АРСР. Отак все просто. Тому Сережа якось впорався зі школою, закінчив Красноярський політех, де отримав спеціальність інженер-будівельник. У цьому виші він мав військову кафедру. Звідси й початок офіцерської кар'єри. Це не якісь люди, яких ніколи не бачили і не слухали нічого про армію. Шойгу варто було б подумати про кар'єру в іншому міністерстві. Адже розпочинав він як будівельник за підтримки тестя, який був великим начальником. Далі Сережа став активним комуністом, заступником голови комітету з архітектури і будівництва. Був керівником орків-рятувальників, а з 2012-го очолив Міністерство війни. Не нехтував Кужугетович жодною посадою. По всьому видно, все одно де красти. Первоначально ви нам говорили, що дійшли до тої вершини. Ні, не дійшли. За глибиною проникнення в російську владну ущелину Шойгу обійшов навіть диктатора Путіна. За роки на посаді міністра оборони він став доларовим мультимільйонером. Награбував більше грошей, ніж будь-який військовий ватажок в історії. Схематозам Кужугетич міг би навчати не одного корупціонера. Чого лише варті його фото з моджахедами в Афганістані? Тобто, поки радянські окупанти виконували так званий інтернаціональний обов'язок, молодий Шойгу прокручував темні справи з тодішніми ворогами. От про кого вже точно сказано. Там, де ви вчились красти, я викладав. Так можемо взяти. Поджарим. Сергій Шойгу – воєнний злочинець. Він один із понад 600 підозрюваних у справі про агресію Російської Федерації проти України. Також його підозрюють у створенні незаконних воєнізованих збройних формувань та скоєнні злочинів проти основ національної безпеки України. Крім цього, в Офісі Генпрокурора переконані, Шойгу можна інкримінувати геноцид та злочини проти людяності. Це означає, що на лаву підсудних він сяде поряд із Путіним, Медведєвим та іншими поплічниками. Якщо, звісно, доживе до трибуналу. Собаки – собачья смерть.
Я все сказав. А я ще не все сказав. Ці вбивці, похитки, крадії, алкоголіки й елементарні пристосуванці своє обов'язково отримають. Дехто з них деградує просто на очах. Але до покарання від самої долі потрібно додати ще вироки українських судів, які будуть втілені ще за життя російських гадів. Просто почекаємо на невідворотне. А про кого ще з міжнародних злочинців ви б хотіли почути у подальших випусках? Напишіть їх імена у коментарях і не забудьте підписатись. Побачимось у наступному епізоді.